Гімназія номер 23, що розташована на правобережжі Кременчука, збудована 65 років тому. На деяких поверхах будівлі залишились старі дерев'яні вікна, і їхня епоха добігла кінця. У гімназії наразі кипить робота з утеплення, і заміна вікон – один з її етапів. 23-я гімназія на правому березі Дніпра дочекалася участі в такому міському проєкті з енергоефективності, адже заміна вікон дуже потрібна нам. Це і економія тепла, і бюджетних коштів на оплату тепла, і затишок, і комфорт у нашій гімназії. З новими вікнами і дверима у гімназії забудуть про протяги. Учням буде тепло у навчальних закладах, і сама будівля стане більш охайною. В дальнейшому планується ще роботи по монтажу індивідуального теплового пункту, а також балансировочних кранів на вертикальних стояках. В ітогі хочемо отримати економію електроенергії, теплоносителів і, в принципі, зробити цю школу більш теплою і комфортною для проведення обучаючого процесу. Гімназія номер 23 увійшла до переліку закладів, які цьогоріч стануть більш енергоефективними. Програму з утеплення громадських будівель Кременчука запровадили за ініціативи міського голови Віталія Малецького. Наразі одночасно тривають роботи у 7 навчальних закладах, серед яких і гімназія номер 27. Загалом до нового опалювального періоду утеплять 66 шкіл, садочків та лікарень. Компанія, що виграла тендер, заявила про ефективність даних заходів, 32% збереження енергоносіїв стосовно попереднього споживання. На некомплексних утепленнях це порядка 15-17%, там, де у нас буде комплексні утеплення, там десь приблизно 60%. Пандемія коронавірусу посприяла роботі будівельників. Доки школярі на дистанційному навчанні, є можливість безперешкодно і швидко працювати. Повернуться учні вже до оновлених навчальних закладів. А за рахунок проведених робіт у новому опалювальному сезоні місто матиме економію бюджетних коштів. Ірина Серьогова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.